Днями до мережі виклали відео зі знімального майданчика нового фільму про британського шпигуна Джеймса Бонда. Про це повідомляє видання The Hollywood Reporter, за даними якого промо було відзняте на Ямайці. У хвилинний тизер зі зйомок багато зірок майбутньої стрічки не потрапили, але атмосфера, у якій вони працюють, була передана. На відео можна помітити актора Деніела Крейга і режисера Кері Фукунага. Також раніше стало відомо, що у новому фільмі під робочою назвою «Бонд-25» зіграють Рамі Малек, Рейв Файнс, Леа Сейду, Наомі Гарріс та інші. Прем'єра фільму запланована на квітень 2020 року. Нагадаю, що не так давно під час зйомок зірка Джеймса Бонда Деніел Крейг отримав серйозну травму, через що йому знадобилася термінова операція на щиколотці. Але зараз, як бачимо, актор знову в строю.